мої вітання. У студії телеканалу ТИСА-1 Ольга Бежевець з прогнозом погоди на неділю. 13 травня Якова. Наші пращури вірили, якщо в цей день ясний схід сонця, то буде погоже літо. А чого нам слід чекати від наступного дня, подивімося разом. Травня – День Янгола у Василя, Максима та Микити. Вітаємо вас з іменинами. І не забудемо про основне місто Закарпаття, отож Ужгород у синоптичних передбаченнях. Травня 1950 року в англійському Сільверстоуні відбулася перша гонка першого чемпіонату Формули-1. І щорічно в другу неділю травня святкують День матері. У цей день ми від усієї душі вітаємо дорогих мам з їх святом. Нехай світлом і добром відгукується в душах людей ваша нескінченна турбота, терпіння, любов і відданість. А зараз інформація про погоду в гірських районах краю. Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного весняного дня. А відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!